Судді Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пан Антоне, я вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що завітали до нас. Власне, Британія з Японією вже розробляють літак найновітнього, 6-го покоління. А на цьому фоні нам дають теж літаки. Це Словаччина і Польща. Але, наскільки я пам'ятаю, на самому початку повномасштабного вторгнення нам вже давали літаки. Чому зараз це так висвітлюють широко? Якщо ми говоримо про літаки, які передавалися Україні, то на початку було більше інформації, ніж сьогодні, зі зрозумілих причин. І логіка перших поставок була в тому, що держави-члени НАТО, в яких є пострадянські літаки, вони могли їх передавати для України, а потім партнери по НАТО їм давали вже нові літаки. Тобто тут не лише такий технічний нюанс двостороннього співробітництва, а й був нюанс того, що потрібно було передати ту техніку, яку українські сили оборони і безпеки могли б швидко використовувати. Тому що ви бачите, коли ми говоримо про складні технічні системи, то там потрібно навчання, місяць-два, тоді треба було швидко відбиватись. Стільки часу не було ні у нас, ні у західних партнерів, тому логіка передачі тих літаків була якраз таки саме такою. Що стосується, чому зараз широко шириться інформація щодо різноманітних військових програм, елементарно їх просто стало більше. Дійсно, рашистська агресія і навала проти України. Це не просто війна проти України, а це виклик всьому колективному Заходу, до якого вже фактично відноситься і Україна. Тобто рашисти чітко показали, що вони хочуть змінити систему безпеки на континенті, диктувати свої умови колективному Заходу. Відповідно, вони активізували військово-промисловий комплекс по всіх напрямках, і тому таких програм, як на тристоронньому, двосторонньому, багатосторонньому рівнях, стає все більше і більше, тому що рівень загрози для забезпечення власної безпеки, безпеки партнерів, він постійно погіршується. І треба розуміти, що не дарма тут з'являється і Японія. Ваші колеги дуже чітко підмітили те, що якраз таки для Японії це перший великий проєкт не зі Сполученими Штатами Америки, тому що один з наступних, скажімо, пунктів дестабілізації – це саме буде той азіатський регіон. І всі аналітичні документи провідних think tanks американських свідчать про те, що окрім Росії, зростання Китаю є загрозою безпосередньо для Сполучених Штатів Америки, для колективного Заходу і всіх їхніх партнерів. Відповідно, Японія – це теж частина колективного Заходу. Тому для того, щоб убезпечити себе, бути готовим до будь-яких сценаріїв розвитку, а як показали 24 лютого 2022 року, прийняття рішення про початок війни буває і логічним, тобто воно не відповідає реальному аналізу навіть військових потуг, і тому, щоб бути максимально захищеними навіть від таких сюрпризів, треба якраз активізувати військово-технічне співробітництво. Тим паче, що є різні інсайди, скажімо так, з одного боку є різні інсайди, з іншого боку різні джерела, наприклад, в американських виданнях, які казали про те, що в рашистському істеблішменті навіть розглядався якийсь ворожий сценарій проти Японії до вторгнення проти України. Тому абсолютно логічна поведінка і дуже добре, що колективний Захід, який багато років, скажімо так, вів політику примирення, він став на військово-технічні рейки більш посилено. Тобто зрозуміло, що було НАТО, військово-технічне співробітництво і так далі. Однак ми бачимо перезапуск багатьох виробництв, як в Сполучених Штатах Америки, так і в різних європейських державах. І початок ось таких амбіційних нових військово-технічних програм. І це все сприяє якраз таки для захисту власних інтересів, безпеки і суверенітету колективного Заходу. А не вбачаєте ви в цьому такий політичний підтекст і сигнал от Заходу стосовно надання нам літаків? Тому що от як було з танками, да? Спочатку одні країни казали, що давайте будемо давати. От, власне, зараз і робить так Польща, і Словаччина. Вони нам дають так, старі літаки,
Але зараз Британія і Сполучені Штати навчають наших льотчиків керувати їх літаками. Можливо, це сигнал для них, що ми от передаємо, тепер ваша черга. Якщо ми говоримо за інформаційну площину, то інформації буде обмаль, відверто кажучи. А якщо ми говоримо про саме політичні сигнали, вони давно зроблені на багатьох форумах, починаючи від Рамштайну, закінчуючи там форумами G19, я маю на увазі саме частину колективного заходу, вони чітко зазначили, що політика проти рашистів буде полягати в тому, по-перше, нанести військову поразку на полі бою, друге, максимальний ізоляціонізм цієї держави. І якраз таки нещодавне рішення Міжнародного кримінального суду в черговий раз підтверджує саме цю логіку тотального політичного юридичного тиску на керівництво цієї терористичної держави. Ви вже згадали Рамштайн. Як оцінюєте от минулу зустріч у форматі Рамштайн? Чи можливо, що ця коаліція буде розширюватися? Тому що поки що 50 країн плюс доєдналася Словаччина. Чи можливо їх буде більше? А я думаю, що це найбільш ефективний склад, який може бути. В різних форматах зрозуміло, що цей майданчик може розширюватись, однак тут ключове інше, що цей майданчик перетворився в системно діючий механізм задля надання військово-технічної допомоги для нашої держави. А це в свою чергу говорить про те, що є колосальна політична довіра між керівництвом всіх держав, які приймають участь якраз таки в цьому форматі, між військовими. І це в черговий раз посилює Україну. Решта, доєднатись, не доєднатись, це питання часу. Однак, ну, відверто кажучи, я не думаю, що, наприклад, Індія доєднається до Рамштайну. Так? Тобто, таких якихось там, знаєте ж, проривних рішень у вигляді розширення ми не побачимо, але, повірте мені, якщо навіть цей склад Рамштайну надасть все, що потрібно, то результат буде просто колосальний на користь України і колективного заходу. А щодо швидкості надання, от як ви це оцінюєте? Відверто кажучи, обмаль інформації точної. І, в принципі, я достеменно не можу сказати там по днях, або по часах, або по місяцях, яка техніка надходить. Я в цілому аналізую загальні тенденції. Загальні тенденції, вони сприятливі для того, щоб Україна нанесла поразку рашистам на полі бою, звільнила власні території і почала переформатування якраз таки геополітичного простору. Росія зараз відчуває і снарядовий голод, і проблеми з озброєнням. Чи буде Росія шукати партнерів і створювати теж коаліцію? Однозначно, фактично вона існує. Тобто в світі є п'ятірка найбільш санкційних держав. Це лідер Російська Федерація, тобто на кінець грудня 2022 року, за даними Євростат, було пораховано, що проти рашистів, фізичних, юридичних осіб, не лише військового напрямку, було введено більше 12903 санкцій. Потім іде Іран, і зверніть увагу, проти Ірану більше 40 років санкцій вводять, проти них було введено майже 4 тисячі. Тобто за рік проти рашистів введено в 3 рази більше, ніж проти Ірану за 40 років. Потім іде Білорусь, Північна Корея, Сирія. Ось ця п'ятірка держав, яка для цивілізованого світу є токсичною, терористичною, вона фактично і є тією коаліцією, яка сьогодні допомагає рашистам вирішувати логістичні, військово-технічні питання, питання забезпечення там снарядами і так далі. Це абсолютно доведений факт. І, скажімо, ще держава, яку я не озвучив, це Сирія. І, до речі, буквально нещодавно президент Зеленський ввів санкції проти лідера цієї держави фактичного, тому що ви розумієте, що там влади визнаної поки що немає, там точиться війна за те, що Асад підтримав Російську Федерацію у цій війні проти України, і Україна зі свого боку ввела відповідні санкції проти топ-керівництва, скажімо, цього, в тому числі терористичного утворення. А Білорусь?
Ну, фактично, вона теж є в цій коаліції. З Білорусі у нас вже давно були погіршені відносини з 20-го року. Тобто критика від України лунала постійно. Згортання багатьох напрямків співробітництва і політичного діалогу у нас фактично відбулось після 20-го року, коли президент Зеленський, коли весь державний апарат засудив тортури проти мирних громадян. І Україна тоді чітко зайняла позицію, що ми є демократичною державою і не визнаємо такого свавілля правоохоронців проти власного народу. З тих пір багато санкцій двосторонніх якраз таки були введені, тому у нас з Білоруссю відносини почали погіршувати ще до того моменту, коли вони офіційно стали співагресорами проти України. До речі, нещодавно Лукашенко здійснив турне. Для чого він це робить? По-перше, він намагається показати якусь свою суб'єктність. По-друге, зрозуміло, що в публічній площині буде мало інформації, але я думаю, що вони обговорюють два питання. Перше, це певні військово-технічні можливості, які Білорусь може забезпечити Російську Федерацію і, в принципі, підтримувати надалі ось цю агресію проти нашої держави. І друге, це економічний аспект, тому що Білорусь, вона ізольована. Наразі економічно, в тому числі, вона один з лідерів держав, проти якої введені санкції цивілізованим світом, топовими економіками світу, я маю на увазі насамперед західними. Відповідно, їм треба шукати десь гроші, і очевидь, що Російська Федерація сьогодні не може собі дозволити повністю покривати всі видатки. І є третій суто політичний момент, він з одного боку внутрішньополітичний, однак насправді він є більш зовнішньополітичним. Білорусь намагається, як завжди, віляти, і намагається, як це може дивно буде звучати, але не підпадати під повний контроль Російської Федерації. Тому, коли вони їздять по іншим державам, вони намагаються знаходити кошти для вирішення внутрішньополітичних і внутрішньоекономічних потреб в інших, умовно кажучи, інвесторів, а не лише у Російської Федерації, щоб тотально не бути змушеною виконувати все, що захочуть в Москві. Чи може змінитися роль Білорусі от в цій війні? А я думаю, що вона може змінитися, по-перше, за рахунок наявності політичної волі фактичного лідера, тому що треба розуміти, що народ Білорусі – це не рашистський народ. Народ Білорусі сам по собі не підтримує агресивну війну проти України. Відповідно, в нього, як в політика, всередині держави немає консенсусу щодо тієї агресивної політики, яку Російська Федерація проводить проти України. Це перший фактор, який його стримує. І другий фактор – це те, що Китай має значний економічний вплив на цю державу. Відповідно, якщо б він навіть хотів би, то він все одно оглядається на Китай. Китай, починаючи там від початку другої хвилі агресії проти України, вони достатньо стримано себе поводять, як в коментарях, як в заявах, так і з точки зору навіть співробітництва з рашистами або з білорусами, з точки зору передачі товарів подвійного призначення. Як тільки в американських медіа з'являється не якийсь натяк на те, що Китай якимось чином щось там, якусь гайку передав, там починається потужна дипломатична робота по всіх рівнях, проінформувати американську сторону про те, що цього немає, і максимально відсторонитись від прямої участі у військово-технічному співробітництві. А наскільки от Росія і Китай близькі? Тому що, пам'ятаєте, от був випадок, коли всплила інформація про те, що Росія і Китай ведуть перемовини стосовно озброєння, що Китай надасть, після чого в Китаї були дуже незадоволеними зливом цієї інформації. От наскільки їх відносини тісні? Я думаю, що ці відносини важко назвати партнерськими, тобто кон'юнктура світової політики дуже потужно змінилась після 24 лютого 2022 року. До цього моменту Китай міг ще бачити якусь суб'єктність в своїй геополітичній грі для Російської Федерації, однак після того, як ця держава отримала шалені санкції, отримала військовий спротив України разом з військовим спротивом колективного Заходу, це, знаєте, такі партнер, якого важко нести на руках або на плечах. Тобто, ну, кому як подобається. Тому у Китаю один інтерес – по максимуму задешево скуповувати російські енергоресурси. Всередині країни економічно
просувати свій економічний інтерес. В-третіх, максимально дистанціюватися від питання війни, бути миротворцями, тому що, на відміну від Російської Федерації, яка постійно експортувала, скажімо так, енергоресурси до різних держав світу, насамперед це Європейський Союз і так далі, то Китай є все ж таки першим зовнішньоекономічним торговим партнером Сполучених Штатів Америки, і це є глобальною фабрикою. Якби навіть половина тих санкцій була введена проти китайської економіки, то вона почала б падати набагато більше, ніж російська, тому що вони дуже взаємопов'язані з глобальними фінансовими економічними процесами, і в цьому сенсі їм ця війна абсолютно невигідна. В сенсі скупити за дешево російську нафту, чому б ні? Ось така складна логіка. Тобто немає однозначної відповіді, тому що політика багаторівнева саме Китаю. А майбутня поїздка Сі Цзіньпіня до Росії і зустріч з Путіним – це от така показуха? Чи все-таки будуть там вирішуватися якісь питання дуже важливі, як для Китаю, так і для Росії? Ну, по-перше, треба розуміти, що на порядку денному головне питання – це припинення війни. Це чутливе питання, і зрозуміло, що лідер такого рівня буде обговорювати такі складні питання віч-навіч, тет-а-тет. Тому я би тут не придавав би великого значення, що він там їде до Росії або ще щось. Тобто треба розуміти, що Сі Цзіньпін їде просувати свої інтереси і намагається зрозуміти реальні настрої російського лідера, коли, де він може зупинитись, щоб максимально зробити якусь вигідну пропозицію для України і для колективного Заходу. Однак, я думаю, що ця спроба нічим не закінчиться. По-перше, тому що в Україні є чітке розуміння, що у нас вже є свій мирний план, який Україна буде дотримуватись, він підтриманий на багатьох рівнях, це по-перше. А по-друге, треба розуміти, що у Китаї, на відміну від нас, немає кінцевої мети перемогти рашистів. Тобто, насправді, максимум для Китаю – це вберегти рашистів хоча б в якомусь сенсі не повністю переможеними, скажімо так. Тому те, що Китай запропонує, не факт, що це буде відповідати інтересам України, навіть після розмов, які їхній лідер проведе в Російській Федерації. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що рашисти від своєї агресивної політики вони не відмовились. Тобто дуже показовим був виступ лідера цієї терористичної держави перед зібранням, коли він в черговий раз підтвердив, що більшість населення цієї держави підтримує військову агресію проти наших громадян, проти нашої держави, проти наших дітей, жінок, людей. Просто навіть в гуманному сенсі, просто проти українського населення. Тому мені дуже важко передбачити, що Китай може запропонувати рашистам, щоб вони змінили глибинне ставлення своєї політики до української держави. Тому, які б перемовини не були, я думаю, вони закінчаться абсолютно нічим. Однак, розумієте, Китай вже говорить про свій мирний план десь як мінімум 3 місяці, їм треба показати світу все ж таки якесь бачення, щось запропонувати. Тому що вони не можуть, знаєте, вступити в таку гру, де вони зразу програли. Тому вони можуть затягувати час. Можливо, вони і конкретики не дадуть після зустрічі. І треба розуміти, що після того, як буде візит китайського лідера до Російської Федерації, є інсайди, що він буде намагатись провести перемовини з президентом Зеленським. Тобто це вже час, йому треба буде врахувати і українські побажання, як мінімум. І тому, знаєте, їхня дипломатична роль, вона достатньо обмежена при всій повазі до цієї держави. Ви сказали, що Китаю теж важливо зберегти Росію. А чому Китаю важливо зберегти цілісність Росії? Ну, тому що, якщо Росія рухне по максимуму, то це дестабілізація безпекового простору навколо Китаю, це по-перше. По-друге, це максимальне сприяння тому, що військово-технічна інфраструктура може ще більше наблизитись до Китайської Народної Республіки з усіх сторін. І вона може бути політично оточеною, скажімо, політичними силами, які так чи інакше будуть просувати стратегію зменшення впливу Китаю, тому що за різними, знову ж таки, даними, до 2030 року Китай –
ну, за тими даними, які є зараз в аналітиків американських, він кине виклик якраз таки американському лідерству у військово-технічному сенсі на системному рівні. Тобто зараз, якщо там по деяких, скажімо, видах продукції вони доженуть їх, то до 30-го року якраз таки не буде рівності, але все ж таки вони стануть достатньо потужною військовою силою. Тому розвал Росії, він відкриває багато питань. Хто прийде до влади, якою буде політика Російської Федерації, там, скільки держав залишиться на цій території, які будуть більш агресивно налаштовані проти Китаю. Тобто це дуже-дуже багато питань, які Китай намагається зрозуміти, передбачити і, скажімо так, імплементувати з максимальною безпекою для себе, для вироблення зовнішньополітичної стратегії. Тому і для них важливо залишити навіть цей токсичний режим, який, в принципі, їм, скажімо так, допомагає задешево купляти енергоресурси. А уявіть собі, якщо Російська Федерація після війни, коли вони програють, підкреслюю, коли вони програють, вони перетворяться там на, ну, умовно кажучи, будемо мріяти там, на цивілізовану державу, вони почнуть відбудовувати економіку, стануть там глибоко, так само, як Китай, інтегрований в глобальну економіку по багатьох напрямках, це стане інша держава, іншого розвитку, це їхній конкурент буде. Тому тут багато таких нюансів, які просто розумієте, зовнішня політика, вона не рахується рік-два. Тобто вони намагаються собі намалювати картину світу на 10-20 років і розробляють, і вивчають, і аналізують всі сценарії, які можливі, і обирають, який буде найбільш вигідним для них. Сьогодні рік, як от почалася оборона Азовсталі, як вплинула ця битва взагалі на хід війни, я пропоную поговорити далі, але після короткого сюжету. Місяць пекла, кривавих боїв, мороку, голоду, гірких втрат, смак борошняних коржів, запах тюльпанів, спів солов'я – це те, що навічно закарбувалося в пам'яті Олега на псевдодомовий. Після Азовсталі. Про оборону, незламність, сильну віру та хорошого друга, чиє життя обірвалося у стінах Маріупольської фортеці. Дивіться далі. Дружба та спільний біль. Ось що об'єднує цих двох чоловіків. Азовсталь. Один тримав її до останнього, в іншого вона забрала брата. Назавжди. Ніколи не забуду тюльпани на Азовсталі і смак тих ліпьошок, знаєте, котрі готувалися там на Азовсталі, теж ніколи не забудеш. Олег з позивним «Домовий» воює ще з 14-го року на Сході, а 24 лютого приєднався до Азову і став на захист столиці. Та вже наприкінці березня разом із побратимами вилетів на гелікоптерах в оточений росіянами Маріуполь. Працювали по Маріуполю по 15 квітня. А в ніч з 15 на 16 у нас був перехід на Азовсталь. Дуже важкий, дуже кровавий, дуже страшний. Але він відбувся. От, а потім місяць Азовсталі. Місяць пекла, мороку, голоду і кривавих боїв. Що було найстрашніше? Авіація. Вони знищували все. Ви знаєте, по місту, коли вони танками розбирали будівлі, було важко, але трималися. А на Азовсталі вже і закінчувалася зброя, набої закінчувалися. Ну, то, що з їжею були проблеми, то не секрет. Ну, от, хлопці гинули. Щодня. У пошуках води чи під час розвідки. Серед них і хороший друг Олега – Євген Котелянець з позивним «Кіт». Він став дуже близькою людиною в тому сенсі, що дійсно він став як брат. Вийшло так, що 3 травня він загинув на Азовсталі. Постріл танка, йому відірвало руку, ногу, і він загинув. Важко було кожні 3-4-5 днів чекати або плюсика, або вісточки від хлопців. Живі-здорові, пишу, живі-здорові, 2-3 дні чекаю, потім плюсик, потім плюсик, потім плюсик, а потім однієї ночі мені дзвонять і
кажуть, кіт 200. Без батька залишилось двоє доньок і дружина, каже Дмитро, рідний брат Євгена Котилянця. Вони двійнята. Хоч зовсім не схожі, та все життя йшли пліч-опліч. У віці 3 хвилини десь, мабуть 3 хвилини, мабуть, може трошки менше. Євген старший, так. Його мамі тоді робили кесарєвий розтин, і його так сталося, що просто чисто по фортуні достали першого. І ми завжди з дитинства разом йшли. По життю разом служили в армії, разом все робили. Дорожки нас ніколи не розходились. Лише під час вторгнення РФ їхні шляхи розійшлися. 24 лютого брати домовились. Оскільки Дмитро має транспорт, бере на себе евакуацію жінок та дітей, а Євген йде у військкомат. Ну, не передається відчуття, коли від тебе таке щось. Саме найрідніше, ну, окрім дітей, звичайно. Саме найрідніше в тебе по життю і немає. І тобі нема кому зателефонувати, немає від кого почути щось, якісь слова, якісь слово «брат». І це найважче. Тіло брата ще залишилось на Азовсталі. Хлопці його поховали. Домового ж на Азовсталі контузило, паралізувало ліву частину тіла, відняло мову, чоловік майже осліп. Але йому вдалось вижити, і у полоні також. Було жорстоко. То, що електрошокером прожигали до кісток, то теж було. То, що підвішували їх за різні, кого за руки, кого за ноги, кого ще за щось. Ну, катували хлопців дуже сильно. Та Олег не втрачав віру, що повернеться додому. Пригадує першу ніч у неволі. Я як якийсь божевільний сидів на вулиці і слухав Солов'я. Бо я не можу передати то відчуття, коли ти після цих розривів постійних, після того всього, ти це можеш чути. Тобто життя продовжується, все буде нормально. Так і сталося. Через 45 днів полону відбувся обмін. 29 червня Олег та ще 143 українських захисники повернулися додому. Та багато наших героїв досі залишаються в полоні. І це дуже болить всім. Я сподіваюся, що наша держава працює над цим, щоб хлопців звільняли. Но ви знаєте, що кожній матері, кожній дружині, кожній дитині, їм хочеться не колись обіймати свого нареченого, да, або чоловіка, або сина, а зараз. А Дмитро мріє повернути тіло загиблого брата додому і провести його в останню путь. Це буде наша місія далі, коли наші хлопці звільнять Маріуполь, забрати всіх наших хлопців додому, поховати вдома. Дуже хочеться, щоб загиблим всім сім'ям надавали підтримку. Дуже хочеться, щоб йшли на зустріч. Дуже хочеться, щоб менше було тяганини з паперами, а більше по факту про людей. Ірина Марків, Олег Невідомський, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини. Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, ну дивлячись у ці кадри з Маріуполя, з Азовсталі, слухаючи ці історії, не можна залишатися байдужим або осторонь. Чи треба було триматися до кінця? Напевно, треба було. Велика втрата, там, велика ціна, так, велика ціна, але що нам дало ось це? Тому що нам всі казали 3 дні і все, Україну захоплять. Але коли побачили, що Азовсталь тримається 2 місяці, як це позначилося на міжнародній спільноті? Як вони почали після цього на нас дивитися? Ну, вони почали на нас дивитися вже на другий-третій день, як ми вистояли. І системно почали боротися якраз таки проти російського агресора з великою повагою як до народу України, так і до держави, до державного апарату, сил оборони, безпеки і так далі. Тому тут питань з визнанням нашої сили, героїзму нашого народу абсолютно не було. Тобто, якщо там перші дні там були сумніви у наших багатьох партнерів, то коли вдалося відбитися, вже ні. А так, Маріуполь – це символ незламності,
Знову ж таки, я не військовий експерт, розумію, що багато людей, наближених до військових, або самі військові можуть дивитися наш ефір, тому якщо щось буде сказано, я вибачаюсь, але я переконаний в тому, що Маріуполь став прикладом незламності українців, українського народу, українських військових, тому що він не був взятий. Як би там не було, так, оточили, але наші бійці билися до останнього. Тобто, якби не було там багатьох інших військових речей, які дозволили взяти в кільце це місто, то, по суті, рашисти там перемоги не здобули. І через це складно йде і обмін полоненими, тому що рашисти демонізують цю тему там внутрішніх медійних ресурсах, в електоральному сенсі і так далі. Насправді для рашистів це поразка. Тому що перемоги, як би вони там не розповідали, слава всім нашим людям, хто боронив і був в Маріуполі, але я переконаний, що Маріуполь їм взяти не вдалося. Дуже багато військових злочинів росіян на нашій території, особливо коли вони відступали. От дуже багато правоохоронців виявляють зараз, якщо не помиляюся, майже 80 тисяч. Хто буде за це відповідати? Ви вже бачили рішення Міжнародного кримінального суду. Відповідь очевидна. Як мінімум, лідер рашистської держави буде за це відповідати. Потім зараз є ще одна представниця цієї влади, яка теж підпала під ордер на арешт. І я думаю, що вся військово-політична, ну, я би не сказав еліта, бо це не еліта, скажімо так, верхівка, клан, як завгодно, буде відповідати рано чи пізно перед міжнародним правосуддям, ну і у фізичному сенсі теж буде відповідати. От МКС видав цей ордер на арешт цих двох суб'єктів Російської Федерації. Чи можливо їх зараз притягти до відповідальності юридичної і посадити на лаву підсудних? Хто їх арештує? 123 держави світу ратифікували якраз таки Римський статут. І якщо ці особи з'являться в тих державах, то їх можуть просто заарештувати і передати в Гаагу. Тому вірогідність кудись їздити для цих осіб, вона звужена навіть там по дипломатичним цілям і так далі, вона дуже звужена. Однак, дивіться, є юридична сторона цього питання, є політична. Юридична полягає в тому, що заочно Міжнародний кримінальний суд не проводить засідань. Тобто ордер є, але безпосередньо суд може бути, коли очільника цих терористів заарештують, привезуть в Гаагу, почнуться судові процеси. Але політично це означає, що тепер в Україні і в світі ніхто не зможе розповідати там західних лідерів, які на початку війни намагались там контактувати, проводити перемовини про те, що там треба комусь обличчя зберегти і так далі. Тобто це перший дуже потужний механізм зовнішньополітичної ізоляції. Тобто сьогодні важко сказати, що хтось з європейських лідерів почав переконувати сісти за стіл перемовин там Україну або колективний заход з рашистами. Він вже вбивця, він визнаний винним у скоєнні злочинів проти людяності. Це перший момент. І другий момент – внутрішньополітичний рашистський. Тобто, зрозуміло, що там пропаганда буде розповідати, що Російська Федерація не ратифікувала цей договір, і там були внесені певні зміни в законодавство, в Конституцію. Вони фактично відмовились визнавати принципи, норми міжнародного права. Але з точки зору політичної суті, це означає, що наступний будь-хто з вас, хто підтримує цього терориста в антилюдяній політиці, яка несе загрозу не лише Україні, а й всьому континенту. Тому це, знаєте, така кістка всім тих, хто хоче всередині цієї держави зжерти Путіна, змінити владу, режим і якось зупинити якраз таки цю всю історію, тому що є декілька башен, ні для кого не секрет в істеблішменті, і багато хто вже не задоволений тими результатами, до яких докотилась Російська Федерація. Втрата суб'єктності, втрата впливу, втрата грошей, санкції проти олігархів, санкції проти державних підприємств, тобто
шалені збитки несуть ті особи, які курували ті чи інші сфери, ті чи інші зовнішньоекономічні напрямки в цій державі. І, знаєте, це за принципом, коли звірі можуть з'їдати один одного, саме за таким принципом можна тлумачити, скажімо, політичну суть цього рішення. Тому, якщо вони там хочуть якось уберегти там свій режим, то це сигнал про те, що від Путіна треба позбавлятися. Ну, до речі, вже були такі випадки, наприклад, Лівія, коли Муаммар Каддафі теж оголошували підозру, там відмовилися, ну, не визнали цю підозру, так само зараз відбувається, ну, як, і в Росії. Як закінчив Каддафі? Так, але от перед нашим з вами ефіром я дивився стрічку, і наша розвідка вже повідомляє про те, що в Росії після цього оголошення підозри почали шукати наступника після Путіна. Наскільки це сигнал для самого Путіна? І чи дійсно там почнуться оці от процеси зміни влади? Сигнал, дивіться, сигнал політичний він отримав давно. Тому він достатньо ізольовано поводить себе з точки зору там політичних зустрічей, навіть всередині держави. Але це, скажімо, це черговий механізм тиску безпосередньо на нього, щоб налаштувати внутрішнє середовище. Насамперед, я не маю на увазі народ, на превеликий жаль, народ цієї держави підтримує його військову агресію проти нас, а саме політичний клас, який так чи інакше там існує, і оскільки головне управління розвідки Міністерство оборони говорить про це, вочевидь, в них є певна інформація, але суто політично якраз мета цього рішення, з одного боку, це історична справедливість, щоб ця людина несла відповідальність. А по-друге, це саме дійсно початок тих децентрових процесів політичних в Російській Федерації, які убезпечать Україну і європейський континент від, скажімо, посилення військових дій. На жаль, наш ефір добігає кінця. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, за те, що ви прийшли до нас в студію. Будемо чекати ще. Дякую. Гостем нашої студії був Антон Кучухін.